Обмін паперових паспортів громадянина України на документи нового зразка не є обов'язковими. Їх почали видавати з 1 січня 2016 року людям, які паспорти отримують вперше. Нові пластикові ID-картки містять усі біометричні дані власника. Які документи необхідні для отримання головної посвідки та чому їх видають не всім у сьогоднішньому випуску програми «Городничий»? Біометричним паспортом називають документ, що посвідчує особу та містить електронний носій інформації, на якому розміщені біометричні дані власника документу з метою його ідентифікації. З 11 січня поточного року Державна міграційна служба України почала документування громадян України внутрішніми паспортами у вигляді ID-картки. Для прикладу хочу вам показати, це наш паспорт зразка 1993 року, який сьогодні мають на руках всі громадяни України. А це вже новий документ, так звана ID-картка. Різницю ви бачите. Це є книжечка з певною кількістю сторінок, а це є просто картка. На звороті ви бачите так звану машинно-зчитувальну зону, в яку внесена вся інформація про громадянина. Інформація вноситься на безконтактний електронний носій. Ну, в народі це називають чіпом. Оце є той самий паспорт з чіпом. На сьогоднішній день в області функціонує 11 територіальних вузлів, які розташовані. Ми вибирали таким чином, щоб було зручно на всій, скажімо так, по всій території області. Ну, з початку року видано вже майже 700 документів. ID-картки в першу чергу видають молодим людям, які отримують паспорт вперше, а саме тим, кому виповнилось 16 років. Для цього їм потрібно прийти до підрозділу міграційної служби за місцем реєстрації, маючи при собі свідоцтво про народження. Ні фотокарток, ні анкет, вони самі не роблять і не приносять. Це все робиться в електронному вигляді, дитина сідає, фотографується, заповняється анкета, дитина звіряє свої всі дані і підписується. Наступними у черзі на видачу ID-карток за необхідністю будуть ті, хто змінює прізвище. Далі вінничани, яким виповнилось 25 та 45 років. І їм потрібно вклеїти нову фотокартку. Але від паперових посвідок особи держава поки що не відмовляється. Конкретних термінів на сьогоднішній день дії цього паспорта ще не встановлено. Міністр внутрішніх справ попередньо вказав термін 5 років. Це рекомендований термін, на який ми орієнтуємось. Це є суб'єктивні і об'єктивні обставини, які на цей термін впливають. Це і закупівля відповідної техніки, це розташування техніки, це і в тому числі волевиявлення громадян. Законодавство України передбачає можливість відмови від оформлення паспорта з електронним безконтактним носієм. У такому разі видається паспорт без електронного чіпа. Відмовляються від таких посвідок частіше за все віруючі люди. Проте представники міграційної служби запевняють – боятись нічого. Волевиявлення громадянина було враховано і законом України, і постановою Кабінету міністрів України 302, де чітко сказано, особи, які з релігійних міркувань не бажають отримувати безелектронний носій, не бажають вносити свою інформацію на будь-які магнітні носії, пишуть власноручно заяву і відмовляються. І за їх заявою їм видається паспорт громадянина України в формі ID-картки без електронних носіїв. Це просто паперовий документ, який жорстко заламінований. Все. Електронний паспорт містить два види інформації – візуальну, яку можна побачити неозброєним оком, та призначену для щитування спеціальним устаткуванням і зашифровану в чіпі. На ID-картці можна буде побачити наступну інформацію – прізвище, ім'я по батькові особи, стать, громадянство, дата народження, місце народження, фото власника паспорта, підпис. Відтак дізнатись про сімейний стан, наявність дітей та прописку людини через ID-картку без спеціальних пристроїв буде непросто. За словами фахівців, такі документи потрібні, бо найбільше захищені від підробок та виключають можливість скористування ними будь-якою особою, окрім власника. Переваги біометричного паспорта. Захищений від підробок, зручніший та зносостійкіший, ніж паперовий аналог, з безстроковим терміном дії. Виготовляється ID-карта терміново протягом 7 робочих днів, плюс 3 дні на доставку з Києва. Нетерміново доведеться зачекати 20 днів з урахуванням вихідних та доставки. Такі паспорти є в Європі, тому я думаю, якщо Україна йде в Євросоюз,
то я думаю, що краще робити такі паспорти. Я гадаю, що це нові технології, і нам потрібно йти вперед в Європу. І для цього нам потрібні ID-карточки. Все ж таки, якщо в паспорті внесено про людину більше даних, то все ж таки той новий, то, що я читав, напевно, що він є кращий. З вами була програма «Городничий». Ми завжди у курсі подій і прагнемо вам допомогти. Не існує проблем, з якими не впоратись. Отож, якщо у вас є питання, телефонуйте та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані. Зустрінемось. Хай щастить!